я вас не можу пропустити. Чого? Ну, тому що ви не проходите по нашому дрес-коду. Давайте я вам пропозицію взяти. Ні, в принципі мені подобається все, але ну... Це, ну, розумієте, якби це була моя хата, я б вас запросив. Так... Я вам скажу, що в такому костюмі зі старця нельзя находитися.